Тоже. Печка наша. На стенку. Двухколодовка. Двохколодовка. Ну на світі, конечно, такого не зробить, тому що там катастрофічно не хватає дров. О, у нас тут духовка. Бачите як? Костри кострать. Так. Так, щоб масштаб побачити. Толік сидить. Каструльки. Покажи на руку хоча б до питання. Візьми руку для масштабу, бо тут в відео нічого не видно. Духовка, бачите як? Воно. Так, картопля, а ну ще свій став. Духовка. Дрова добові. Да, дубки горять. Там чай, вон то кипить в каструльці, а там картопля гріється.